Молоко, як розкіш. Один із традиційних напоїв на столі сумчан скоро стане на вагу золота. Молочні продукти в магазинах здорожчали, тоді як вартість домашнього молока залишилася незмінною. Та й попит на нього, скажуть фермери, падає. Яку продукцію обрати та чого чекати від нових цін – далі. Починаючи з серпня місяця, збільшуються ціни на товари першої необхідності. Серед них і молочна продукція. Зверніть увагу на молоко у пакетах. За нього ви вже сплачуєте більше. Платити за таке пакетоване молоко ви будете більше майже на 30%. Так само здорожчає масло – 30 гривень у середньому, а сметана коштуватиме близько 17 гривень за півлітра. Молочні стрибки цін пояснюють трьома факторами. Фактор стоимости сырья, и в этом году стоимость сырья не будет ниже, чем в прошлом году, она будет выше. Это девальвация нашей украинской валюты, так как в составляющей себестоимости есть составляющая импортная, это упаковочные материалы, ингредиенты. Переробку молока в Україні здійснюють на імпортному обладнанні, використовують закордонні матеріали, зокрема і матеріали для пакування. Таке обслуговування стало дорожчим у зв'язку із злетом курсу долара, тому і ціни в магазинах зросли. Жертвувати в основному приходиться всім остальним. І одеждою, і кому слуги менше використовувати, і все остальне. Тобто в будь-якому випадку кушати треба, і хочеш, не хочеш, приходиться покупати. Діти. Молоко надо, кефир надо, ряженка надо, сметана надо. В чем-то, конечно, себя там ограничиваю, чтобы какой-то комплекс продуктов покупать в день. А ось вартість домашнього молока, як була нижчою за магазини, такою залишиться. І літр такого білого скарбу фермери продають фірмам лише за 3 гривні. У Сумському районі залишилося лише одне місце. Постачальник домашнього молока в область – це Косівщина. Сьогодні на місцевому пасовищі головує Леонід Павлович. Це наша кормілечка. Вона любить, щоб дощечки її чухали. Нам розповідає, тримати корову дуже складний і вартісний процес. Господарю доводиться прокидатися рано і лягати пізно. А продає літр молока лише за 9 гривень. Каже, прикро, що люди купують у магазинах продукт, який інколи і молоком назвати складно. Мені образливо, правильно. Тільки ж ви спробуйте, ну я зараз не можу вам подати, дати молочко спробувати. Попробували молочко домашнє, попробуйте молочко, яке в магазині. 2,5% жирності, там вони пишуть 10-12 гривень за літр, да? І в нас 3,3,2, 3,4 за 9. Це зовсім друге молоко. Нещодавно в Україні провели моніторинг усіх виробників молочної продукції. У результаті з'ясувалося, лише 10 фірм із 150 відповідають європейським стандартам і можуть експортуватися в Європу. Анастасія Кумтант, Олександр Сорбат. Новини СТС.